Шини, пов'язки, антибіотики і ходулі. На Прикарпатті лелек реабілітовують за унікальною методикою. Стати на ноги важкотравмованим птахам допомагають дитячі ходунці. Для фіксації ноги поклали шину. І щоб краще йому було стояти, щоб ми практикуємо використання дитячих ходуль. Цю ідею, пояснюють зоозахисники, запозичили у румунських колег. Використовують методику лише у критичних випадках. Як ось цей. У нещасного птаха перелом стегнової кістки – одна із найважчих і найсерйозніших травм. Стояти самотужки, а відповідно їсти лелека не може. Тому й вдалися до незвичної процедури. У ходунцях, переконують, рана буде швидше гоїтися. Він знаходиться у підвішеному стані, тобто приблизно, більш приблизно до його природнього стоячого стану. Він тоді зможе краще поїдати корма і краще себе почувати. І ми надіємося, що дана процедура йому не дасть такого травматизму на пошкоджену кінцівку. І надіємося, що буде швидше загоюватися рана. Щоб реабілітація пернатих пацієнтів проходила легше та швидше, дбайливі медики допомагають їм навіть їсти та пити. Так ми напоюємо тих лелек, які не можуть самостійно стояти і не можуть пити із миски. Їм треба більше набрати у дзьоба води, щоб попити. Так ми його підтримуємо в руках. Загалом під опікою Центру реабілітації диких тварин нині 14 лелек. Сюди птахи потрапляють із різними травмами. Здебільшого це зламані крила у молоді, яка тільки вчиться літати. Переломи нижніх кінцівок трапляються рідше, але вони значно гірші. Бо тоді птахи не можуть здобути собі корму і просто гинуть. Він не може ходити, і йому треба ставити їду біля нього. Він не завжди вага тіла, він може витримати, що він мусить цей, щоб встати, піднятися і цей. Іде там атрофія м'язів, перекос таза, і він цей, якщо одна нога. А ще цього року, кажуть зоозахисники, мали взагалі два унікальні випадки. Вперше за всю історію до них із Надвірнянщини привезли лелек, забруднених нафтою. Одного майже відчистили, іншому ж пощастило значно менше. Його пір'я і досі все у мазуті. Ми 4 рази вже мили, фактично застосовували масло таке рідке для цього, щоб зняти жир. Застосовували також миючі засоби, такі як там гала, але все рівно ефект є, але не настільки. Ну, хоча б покрив тіла ми звільнили від нафти. Він зараз не жирний такий, цей, то що чорний, грязний. Майже усі травмовані лелеки цього року зимуватимуть у центрі реабілітації. Набиратимуться тут здоров'я та сил. Між тим, зоозахисники просять у небайдужих підтримки у вигляді ходунців, бо мають лише одні і щонайменше двох пернатих пацієнтів, яким вони конче потрібні. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.